Ви сьогодні маєте дивитися, щоб не вкрали наречену. Вже вкрали туфельку і ще можна вкрасти наречену. Більше нічого не взяли. Но сьогодні акція. Коля наречений сьогодні робить таку акцію. Хто вкраде тещу і не поверне її 2 роки, Коля дає 10 тисяч доларів. Ілі батька білий бус. Вот, рішайте. Значить, є два варіанти в тебе. Так, Коля, підійди до мами тещі. І ти поки оце бігав. Не вірте. Коля, треба одне діло. Дивись, значить, в інтернеті написав якийсь Коля, я не знаю, у кого сьогодні весілля, написав таку об'яву. Хто краде мою тещу сьогодні на весіллі, тому дам 10 тисяч доларів або батька бус. І не поверне тещу 2 роки. Ти писав. Коля, ну точно не ти? Да. Да! Точно не ти? Да! Вставай! Коля,